300 мільярдів доларів заморожених золотовалютних резервів і ще на 20 мільярдів арештованих активів росіян у ЄС. Ці російські гроші і майно було б добре уже зараз узяти у роботу для відновлення інфраструктури в Україні. Проте зробити це просто зараз неможливо, пояснюють у Єврокомісії. Санкційний режим тимчасовий за своєю суттю і не дозволяє конфіскувати. Тож у рамках процедур замороження активів ми не можемо наступним кроком перейти до конфіскації. Як узяти ці гроші у роботу? Легальні варіанти запропонувала Єврокомісія. Якщо мова йде про активи приватних осіб, конфіскувати їх можна, якщо довести зв'язок з кримінальною активністю. Це потребує проваджень і судів, проте не є чимось нереальним. Ще один варіант – забирати те, що придбано нечесним шляхом. Ми хочемо дозволити конфіскувати необґрунтоване багатство. Тут також потрібна буде певна дотичність до кримінальної активності. Але навіть без вивчення конкретного злочину можна буде забирати незрозуміло як надбане багатство. І це багатообіцяюче. Більше того, ми хочемо дозволити більше конфіскацій без судимості. Пропонує Єврокомісія також конфіскувати ті підсанкційні кошти, які власники намагаються перемістити з одного банку в інший. Складніша ситуація з легальною базою для конфіскації золотовалютних резервів Росії. Бо згідно з міжнародним правом, державні активи володіють імунітетом, що захищає їх від конфіскації. Та цей принцип теж необхідно переглянути, вважають і в Києві, і дехто в Брюсселі. На думку України, суверенний імунітет не повинен бути щитом, за яким зможе ховатися держава, яка винна у злочині агресії. У міжнародному звичайному праві суверенний імунітет не є абсолютним концептом і має чимало винятків. Багато хороших юристів говорили про те, що суверенний імунітет мав би захищати від конфіскації активів. Водночас, якщо держава вчиняє акт агресії у дуже специфічних умовах, то, може, ця країна не має мати імунітету. Ми зараз знаходимось у законодавчій інституції, Європейському парламенті. Закони мають бути адаптовані до реальності. Поки ж нова законодавча база не готова, Єврокомісія пропонує задіяти заморожені активи хоча б як депозит чи інвестицію, щоб гроші не лежали, а працювали. Змусити РФ взяти на себе зобов'язання виплачувати репарації, на думку Єврокомісії, можна під час мирних перемовин. Проте в Києві запропонували ефективніший підхід. Нам не треба чекати мирного договору якогось для того, щоб змусити Росію сплатити репарації. Зобов'язання Росії про сплату репарацій існує вже сьогодні. Першим кроком було прийняття Генасамблеєю ООН резолюції 14 листопада з цього питання. Далі ми вступаємо в переговори з ЄС, з країнами-членами ЄС, з Великою Сімкою, для того, щоб цю юридичну базу створити, міжнародні механізми, які би могли почати працювати для цих цілей. Змусити РФ платити за війну якомога швидше в інтересах і Євросоюзу, і інших партнерів, які допомагають Україні. Адже тягар із відбудови зараз падає саме на їхні плечі. У Брюсселі уже ні в кого не лишилося сумніву. Росія заплатить за цю війну. І легальну базу для цього уже готують. Катерина Кравець, Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Для єдиних новин. Подробиці – Європейське бюро телеканалу «Інтер».